Не буде сьогодні в цьому відео чим потішитись московитам. Їх на тому світі, в принципі, то черці зачекались для надання своїх послуг всім тим, хто наносили ту чи іншу шкоду Русі Україні, тим, хто привласнювали собі назву Русі України. І паралельно з цим шкодили самій Русі, вбивали синів і доньок Русі України. От таких московитів черці то чекають в пеклі. Ну, а черві в землі. Але зараз не про це, зараз про Нетішинський краєзнавчий музей. Що можна було би, в принципі, то і здогадатися, виходячи з деяких моїх фраз. Ну, а це кадри з Рівненського кладовища. В принципі, так, до теми давнини, до теми історії. До теми, що історія, великим рахунком, це велике кладовище, на якому зібрані предмети, які в якійсь мірі можна розглядати як пам'ятники. Пам'ятники людей, пам'ятники держав, пам'ятники епох. Банкноти є таким же пам'ятником, бо вони позначають ту чи іншу епоху, в якій вони, власне, створюються. І попри наявність всяких інших банкнот, мене би тут цікавила наявність, власне, банкнот УНР. На жаль, їх в цій колекції не те, щоб і представлено. А жаль. І, в принципі, від такого більш пізнього елементу переходимо взагалі до давнини. До часів, коли банкнот не було, і коли пам'ятниками життєдіяльності якихось людей, що вели примітивне господарство, лишилося каміння, лишилися якісь горщики, палички і от всяке таке. І таких людей на території України, як бачимо, в принципі, то було достатньо. В принципі, то було достатньо, тому що, знову ж таки, тут, з одної сторони, і природа придатна для цього, з іншої сторони, навіть коли природа не зовсім до цього була придатна, все одно Україна має до цього всі можливі передпосилки. В той же час, як території Московщини частково були під льодовиком, частково були незаселені, частково були взагалі на узбіччі, яке нікому не було цікаве, власне, в ці часи. Хоча потім і туди наші переселення активно робили, і якась Андроновсько-Аркаїмська тематика – це чисто переселенці з Трипілля. Причому це перемішані трипільці з ямно-катакомбниками. І вже якийсь гібрид землеробської та кочової індоєвропейських цивілізацій. Протоіндоєвропейської землеробської та індоєвропейської кочових цивілізацій. Тому так, наші пращури хвилями в різні часи, в принципі, той робили різні хвилі переселенців, переселення, розселення. Частини з цього розселення, в принципі, той заселяли оточуючі території, зокрема й Московщини. Ну, але в генетичному смислі ці всі гілки, вони потім кудись далі, відповідно, переселялись, розселялись. І не дивлячись на те, що навіть за даними учених, які вивчають індоєвропейську тематику, так, на території Кубані, Приволжя, фактично української частини
територій нинішньої Російської Федерації, в принципі, то там були індоєвропейці. Але вони були відносно наскоком, і вони там то з'являлись, то зникали, то з'являлись, то зникали, то з'являлись, то зникали, і ні в що постійне, ні в що те, що стало би якимось регіональним цивілізаційним осередком, з чого потім ті ж самі індоєвропейці робили б якісь походи чи розселення, чи щось таке, воно так і не стало. Виходить, що чи було так, що з наших територій туди хтось переселяється і потім там розчиняється в місцевому більш примітивному населенні і втрачає цивілізаційний рівень, а потім вже чекають нову хвилю, чи туди переселяється якась частина населення і потім вона звідти йде кудись далі південніше, аж до Індостану. От такого в історії віків як перед нинішньою ерою, так і початку нинішньої ери, от такого в історії дуже і дуже багато. У нас же, в принципі, то від часів мезенської культури на території України можна простежити безпосередню спадковість. Ця спадковість дуже добре простежується і по орнаментах, бо орнаменти мезенської культури потім відтворюються, власне, в орнаментах трипільської культури. Тут, до речі, бачите предмети трипільської культури. Не Тішин, це хоч і Хмельниччина, але навіть туди, в принципі, то елементи трипільської культури дотягуються. І от на предметах, на п'ялах трипільської культури ви можете бачити рівнокінцевий хрест. І оцей рівнокінцевий хрест є символом, власне, справедливості, символом північної прабатьківщини, символом багатьох інших філософічних і міфологічних понять в ведичній традиції. І цей рівнокінцевий хрест потім шанувався і в культі Святовитха на острові Рюген, і потім шанувався і хрестоносцями, а до цього шанувався персами. Перси взагалі перші хрестоносці. Хочете, гугліть, наприклад, зображення персів там, на руїнах з Персополіса чи Ападани. І там зображення перських воїнів, і в центрі щитів у них зображення рівнокінцевого хреста в колі. Тобто виходить, що перси – це перші офіційно відомі хрестоносці. Зроблю невеличке уточнення, що не перші, тому що ті, хто знають археологію, можуть з цим посперечатись, бо якщо взяти знахідки кімерійських часів з території України і з території Фракії, Фракії і Дакії, і з території тої ж таки Кубані, то там також велика кількість знахідок всяких предметів з хрестовидною символікою. З одної сторони, там кімерійська варіація скитського звіриного стилю, а з іншої сторони, там саме символіка рівнокінцевого хреста, хреста в колі. Хрест в колі, як бачимо, це символ, який шанувався ще в Трипіллі. Потім у нас він шанувався, відповідно, кімерійцями. Потім у нас він шанувався скитами, сарматами, антами за часів черняхівської культури. І потім вже за часів Київської Русі. Єдине, що вже з часів черняхівської культури сюди проникає християнство, і тому, коли знаходять якісь предмети з зображенням Христа, особливо якщо беремо початки Київської Русі, то будь-хто може подумати, що це щось таке від християнства.
Ну, хтось хоче так подумати, хтось так подумає в міру того, що, ну, християнство, ну, хрест, ну, якби такий. А якщо знати, що є зображення тих же самих перських воїнів з щитами, на яких куча хрестів, а перси, еліта персів, ахеменіди – це, власне, кімерійці, які вийшли з нашої території. Ну і у нас цей хрест від Трипілля, він у нас на трипільських предметах, і він у нас до козацьких часів зберігався. І зберігався, в принципі, не тільки і не стільки в християнській трактовці, а зберігався і в своїй, в своєму смислі, в своїй трактовці, в тому, що не було пов'язане з християнством. Знову ж таки, довести це якось неможливо, бо можливості влізти в мозги людині, що в якомусь 5 столітті нинішньої ери виготовляла якийсь предмет, неможливо. Тому ті, кому більше подобається вважати, що ці хрести, пов'язані з християнством, будуть вважати саме так. Я, вивчаючи символізм, там, де я бачу зображення розіп'яття чи якийсь християнський символізм, можу казати про те, що то християнські символи чи синкретичні. А там, де нема ні розп'яття, нічого такого, казати, що то саме ведичні. Але, знову ж таки, не всі, на жаль, з цим погодяться. Деякі з цим не погодяться, бо в них немає достатньої кількості знань. А деякі з цим не погодяться, бо їм так не хочеться думати, їм цього не хочеться знати, їм приємніше знати і думати лише те, що не порушує їх картину світогляду, що їм зручно знати. От вони з дитинства християни, і вони вважають, що коли вони вмруть, навіть якщо при житті вони живуть конченими потворами, але ж ніхто себе конченою потворою не вважає і думає, що оскільки Бог то любить всіх, і вони то перед смертю покаяться, і вони то і при житті будуть інколи ходити в церкву, фарбувати яйця і святити кулічі, і за це Бог, мабуть, що їх простить. Взагалі-то грішать-то вони не тільки і не стільки проти Бога. Грішники, вони грішать проти інших людей, вони грішать проти природи, проти тварин. Але чомусь прощати має їх виключно Бог. Виходить, що Бог має виглядати, виступати в ролі такого суперсутенера, супер якогось мафіозі, до якого вони звертаються і кажуть: «Ти ж будеш нашою кришею, ти ж дозволяєш, ти ж прощаєш нам те, що ми перед цим роками гадили всім іншим людям». Ну, якщо ти прощаєш і дозволяєш, тоді, значить, все нормально. Це дуже такі хибні уявлення, і так насправді не буває. Але от, оскільки людям приємніше оце все собі фантазувати і вважати, що вони ж християни і вони ж спасуться, то їм приємніше, знову ж таки, шукати в історії те, що от у нас християнство, те, що от раніше до християнства у нас все було погано, християнство прийшло, у нас стало все добре. Християнство принесло до нас цивілізацію, християнство принесло до нас писемність. Те, що Геродот згадує скитського філософа Анхарсиса, те, що і Геродот, і куча інших істориків згадує дипломатичну переписку скитів з персами та скитів з греками, це якби такі люди в моменті не розглядають і не роблять з цього висновок, що якщо у скитів існувала активна дипломатична переписка з сусідніми державами, значить, у них щонайменше існувала писемність якась. Може, це вони використовували, до прикладу, фінікійську писемність, може, грецьку.
Та хоч навіть якщо й китайську уявити, але все одно якусь то писемність вони використовували, це вже треба прийняти як факт. Ну а далі слід помислити, а яку це писемність вони могли використовувати. Хоч китайську, але чи могли вони реально китайську? Ну насправді ні, бо нема жодних доказів цьому. А чи могли вони використовувати фінікійську? Взагалі-то так, але знову ж таки доказів нема. А що збережено? А збережено предмети, на яких писемність схожа з чимось, схожим на грецьку писемність, але там більше знаків, ніж в грецькій писемності. І це, власне, протокирилічні писемності типу тої ж таки Аум Ар-Асії. І далі це також проторунічні і тамговидні писемності. Тамги, як геральдичні знаки князів, еліти, духовенства, філософських понять, і далі тамги навіть стали вважатися як магічні знаки і шанувались навіть скандинавами. Це також загально відомо, всякі там тамги, які вважались знаками Одіна, знаками інших богів, і використовувались давніми скандинавами в магії, це, в принципі, також загально відомо. І те, що у нас тамги були не магією, а, ну, з іншої сторони, це також магія, але у нас вони були не от такими ірраціональними чимось, а у нас вони були геральдично-філософськими знаками і використовувались як своєрідні варіації гербів князів. Ну і також хрестовидні знаки у нас активно існували задовго до християнства і розвивались, і мали навіть кучу своїх варіацій. І триєстий хрест, чи те, що потім стало відомо як вірменський хрест, як проквітлий хрест, оце все також у нас існувало, розвивалось і мало свої прототипи. Ну і відповідно можна так нехитрим способом встановити, що у скитів була писемність. Ну а далі те, що скити – це не був якийсь загадковий народ, який прийшов звідкись, а потім чи кудись пішов, чи тут у нас вимер, а ми, не знаю, з дерев спустились, поки скити вмирали. Щоб зрозуміти, що було не так, достатньо також трохи вивчити взагалі історію. Наприклад, війни римлян та греків Римської імперії з народами Північного Причорномор'я перших-третіх віків нинішньої ери в грецьких джерелах ці війни називаються скіфськими війнами. В римських джерелах ці війни називаються готськими війнами, тому що римляни беруть наголос на тому, що коли вони вигнали з Дакії геттів, ці гети з ними почали воювати. І, в принципі, так почалось велике переселення народів. А от греки, хоч і відзначають і цей факт, але розуміють, що основним було не стільки те, що там геттів кудись зігнали. Гети без скитської криші не змогли би так зібратися, не змогли би стоваришуватись з Боспором і активно налагодити можливість і водного, і сухопутного нападу на території зайняті Римською імперією. А це все було, і тому греки, кажучи, що то були римо-скіфські війни, вони кажуть по суті. Римляни, кажучи, що то були римо-готські війни, кажуть по факту. Бо, ну, по факту, дійсно, з рядовим римлянином там міг воювати рядовий гот. Але знову ж таки,
Ну і отут, оглядаючи, переоглядаючи, ходячи по колу і оглядаючи цей перший історичний зал Нетішинського краєзнавчого музею, насправді тут бачимо всяке і різне. От, зокрема, бачимо залишки очілля, яке було фактично мало не з фольги, тому тут воно існує у вигляді таких, тільки частину цієї фольги на картинці з зображенням жіночого силуету, який має також браслети і заколку одягу. Тут всякі інші предмети, власне, кераміки різних часів. Частина отак для наглядності знаходиться, частина під склом. Відповідно, оскільки тут немає скла, легше знімати, але тут і немає ніяких цікавих знаків, тому і не сильно є смисл знімати. От так воно часто буває. Те, що знаходиться в доступності для зйомки, воно не має, власне, потреби для зйомок. Те, що треба знімати, воно там так якось заставлене і запроторене, що туди і не підберешся, а якщо підберешся, то інколи працівники музею вистрибують і заважають знімати. Але оце про працівників музею ніяким чином не стосується працівників Нетішинського музею. Працівники Нетішинського музею зі мною були достатньо вічливими і говорили лише по суті і допомагали. Власне, коли я попросив їх потім надати якусь додаткову літературу, вони так і зробили. Вони продали мені два каталоги, в принципі, з різними статтями, з різними матеріалами по Нетішинському краєзнавчому музею. І в цих книгах були статті, які стосуються далеко не тільки, власне, колекції Нетішинського краєзнавчого музею, але про ці статті буде вже в самому кінці відео, поки же показую, власне, самі предмети експозиції. Це просто було до слова, і важливо було внести корективу, що, власне, працівники Нетішинського музею взагалі молодці. Все, що їх просиш, вони підказують, не заважають. Розуміють, що якщо людина знімає, то не треба цю людину мучити. Фактично, що білет продали, і далі вони собі виключно дивляться, щоб ніхто там нічому не нашкодив, і це правильно, це надзвичайно правильно. Але коли вони бачать, що у людини немає на меті чомусь нашкодити, а навпаки є на меті це все зафіксувати, то не можу сказати, що вони з цього радіють. Може, думки там є і всякі, але так чи інакше, вони принаймні не перешкоджають процесу зйомки, і це головне. І це, в принципі, надзвичайно важливе для того, щоб знімати такі матеріали, для того, щоб ви могли їх дивитись. І для того, щоб, в принципі, заохотити людей до подальших відвідин і Нетішинського, і всіх інших наших многочисленних краєзнавчих, історичних, археологічних та інших музеїв. Бо я от це все показую. Хтось з вас може подумати, Арій бреше, Арій сам намалював рівнокінцеві хрести на якісь посудинки і показує це нам фотки власного підвалу якогось, а підемо і перевіримо. І добре, можете так подумати, можете сходити от в Нетішинський музей, в Корицький музей, в Млинівський музей, в Луцький музей. Можете по цих всіх музеях, в Острозький музей, можете проїхатись, я буду тільки радий. Єдине, що якщо будете в Білгород-Дністровському краєзнавчому музеї,
можете передати працівникам привіт від людини, якій вони не давали знімати. І якщо саме по моїй пораді колись будете в Білгород-Дністровському краєзнавчому музеї, в принципі, можете так і сказати, якщо вас запитають, чого ви прийшли, що вас цікавить, а ви скажіть, а ми побачили в відео Арія Радослава, власне, матеріал про ваш музей, побачили, що ви йому заважаєте знімати і вирішили прийти, власне, оглянути вашу колекцію. Ну, якщо в такому ж контексті будете спілкуватись з працівниками Нетішинського краєзнавчого музею, то, власне, тільки вдячність мою їм можете і передати. Ну, і, власне, можете купити у них якусь літературу, це підбірки статей, достатньо хороші, достатньо важливі наукові матеріали, в яких, в принципі, доступно до будь-якої розумної людини і коротко роз'яснюються деякі важливі моменти стосовно, власне, історії України. Ну, тут вже оглядаємо всяке таке, що більше стосується народознавства, але все одно, так чи інакше, це стосується і безпосередньо моїх тем. Бо інколи на предметах народознавства буває якась і ведична символіка. От здвоєні ті ж самі посудинки. Здвоєні посудинки, я колись думав, що це виключно, що стосується Трипілля, і в Бесарабії, власне, були свої певні подоби цих трипільських посудинок. Хоча потім, на пізніх етапах, і навіть і на Одещині, і в інших територіях, власне, якесь наслідування трипільським стандартам, воно змінилось на просто виготовлення більш вже сферичних посудинок, але також здвоєних. І от здвоєні посудинки, власне, починаються від Трипілля і тягнуться в побуті українців мало не до початків ХХ століття. Ну, і бачимо, що кам'яний вік в якійсь мірі у нас продовжувався до 18 століття, бо що ми називаємо кам'яним віком? Якщо ми кажемо про кремній в процесорах, то у нас і донині тоді кам'яний вік. Тобто ті чи інші елементи використання мінералів, використання каменю в своєму побуті, в своєму господарстві, в науці і техніці воно було, воно є, і ще якийсь час, звісно, що буде. І з часом, можливо, тільки буде розвиватись. Тут бачимо такі штуки, які звуться дідухами. Дідух в Елисовій книзі зветься як «Дід, дух, сніп наш». Спрощено в народі, в фольклорі ці штуки просто звуться дідухами. І в філософському смислі дідух – це уособлення пращура роду, який сплітає з різних генетичних ліній, з різних родів, як з колосся, великий рід, велику сім'ю, плем'я в великому смислі цього слова, і володарює над цим. Тому, власне, саме духовне уособлення дідуха зображувалось у вигляді сонячного сяйва над колоссям цього дідуха. А інколи і імітувалось от цим, власне, різноманітним, таким різнобічним розгалуженням колосся, як, власне, певну подобу також до сонячного сяйва. Тут також бачимо багато документів і матеріалів стосовно, зокрема, і Острозьких, тому що Острозькі також значною мірою вплинули і на цей регіон.
Попри те, що нині це Хмельницька область, і навіть жителі Рівненської області часто не зовсім себе усвідомлюють волинянами, але в давнину ці регіони вважались саме Волинню. І якщо подивимось, де, власне, був Володимир Волинський, де був той же Новгород Волинський, то вони були не тільки і не стільки під Луцьком десь, а вони були на всьому протязі десь від Західної Житомирщини і, власне, до Крайньо-Східної Польщі. А весь той регіон називався Волинню в широкому смислі цього слова. Ну і острозькі в Волині дуже багато чого робили. І якщо беремо Радзивілі, в Радзивілі трохи все ж таки північніше працювали. Інші роди також трохи чи південніше, чи північніше. А от Волинь саме закріпилась за острозькими. І острозькі впливали на території від нинішньої Хмельниччини і Тернопільщини до відповідно, ну і деякі території Львівщини також пов'язані з острозькими. В принципі, взагалі, певні століття історії України, вони мають як стержневий рід саме рід острозьких. Тому не випадково в деякій історичній літературі, як давній, так і більш пізній, острозьких називають некоронованими королями Русі України. Одна потворище мені в коментарях до відео написала, що це за Русь Україна, в яких літописах згадується. І зрозуміло, що потворище тупезне і хоче в наглу продовбувати просто російську цю брехню про те, що ніякої України не було. Бо, в принципі, коли я кажу Русь Україна, можна зрозуміти, що це дві назви однієї, по суті, держави. І я кажу архаїчну назву цієї держави, нашої держави, Русь. І я кажу більш пізню, сучасну назву нашої держави, Україна. І якщо беремо Іпатівський літопис, якщо беремо інші давні згадки етноніму українці, згадки назви Україна, то вона закріпилась за нашими територіями набагато раніше, ніж за територіями Московщини закріпилась назва навіть тої ж самої Московщини. Бо спочатку воно звалось Суздальським князівством, потім воно саме себе хотіло називати Володимирським князівством, але в Русі було своє місто Володимир, і тому з Руссю це ніяк не корелювало, а з іншої сторони з, власне, татарськими темами це також не сильно корелювало, і якийсь час вони називались Ордою Заліською. Потім вони стали називатись московитами, потім вони стали називатись білорусами, а потім вони стали називатись великоросіянами, тобто вони самі донині не знають, хто вони. Бо, власне, весь той сплеск цікавості до теми Великої Тартарії, весь експеримент Хіневича, коли він, ну не він для нього, але він це розповсюджує, він розповсюджує вигадані чисто такі терміни, як дарійці, харійці, расени, святоруси. Я не кажу, що якихось схожих термінів на ці слова в історії ніколи не було, вони були. Але от у такому контексті, у такому значенні, у такому тлумаченні і застосуванні, як їх вводив Хіневич, вони були чисто вигадкою і чисто нинішньою новодільною маячнею.
І не дивлячись на очевидність цього всього, московити за це хапалися, і так, власне, деякі московити почали себе називати. Ну і, власне, куди більша їх частина зацікавилась темою Великої Тартарії, і, власне, погодилась з тим, що вони, власне, жителі Великої Тартарії, великі тартари. Ну, тобто, їм не головне, ким бути, чи великоросами, чи великотатарами, їм головне, щоб бути великими. А ким великими, то вже начхати. Головне, щоб велич собі приписати. Великосовєтсько-союзноїдами, навіть їм і така назва підійде, і вони самі будуть цю назву облизувати і триматись за нею. Совєтські чоловіки. Тільки от, якщо совєтські чоловіки – це щось велике, то дай їм тільки побути великими. Чи не тому це так в них влаштувалося, що, власне, століттями вони були нічим? Можливо, питання цікаве і питання треба далі вивчати. Але питання в тому, що то потворище мені пише, що де в яких літописах згадується Русь Україна. Ну, власне, як Русь Україна в літописах за 10 століття воно не згадується. За 10 століття Русь зветься Русью. В 21 столітті Україна зветься Україною. Але коли я кажу про термін «Русь-Україна», я кажу про весь історичний період існування українського народу від Рюрика до нинішнього часу. Тому я кажу як «Русь-Україна». Так само, як про історію Ірану можна сказати «Персія-Іран», посилаючись, що там йде мова і про Персію ахеменіцьких часів, і про Іран вже ісламських часів. Нікого ж не дивує, що немає іранських килимів чи іранських коців, а є перські, таке поняття, як перський килим, перський кіт, а Персії немає, є Іран. Нікого ж це не дивує? Нікого ж не дивує, що у німців куча назв, більша частина з яких є екзоетнонімами? Ну, так і у нас. У нас є давній наш ендоетнонім русини, є більш пізній наш ендоетнонім, тобто внутрішня самоназва, як українці. Є ще наша назва, як козаки, і ще багато різних наших назв. Ті ж самі скити, тавроскити, сармати, раксар'яни, аорси – це все різні назви наших предків за різні часи. От в Нетішинському краєзнавчому музеї бачимо, до речі, предмети не тільки давніх часів, а і нинішніх часів. Тобто поруч з костюмами з вишивкою можна бачити і от такі костюми, які призначені для захисту людини від вже нинішніх всяких елементів. На них немає вишивки, але вони є захисними з іншої точки зору, взагалі в іншому контексті. Тобто історія України, вона багатогранна, і вона була, і є, і буде, і вона розвивається. І якщо московитам потрібні князі Русі України, то цей князі до Рюрика, якогось там можна згадувати, хоч того ж самого Анхарсиса, якого греки записували як одного з семи найславетніших мудреців, що коли-небудь ступав на грецьку землю. І Анхарсис, і Мітрідат Євпатор, і Данфіорс, і Скитарх, і інші князі, згадані в історіях, це наші князі. Вже в більш пізні часи
І, власне, Аскольд, і Дир, і Олег, і багато інших князів – це також наші князі. Рюрик – наш князь, великий князь київський і всієї Русі, який хоч і походив з острова Рюген, але прийшов в Київ і отримав коронацію на велике княжіння, а як свою ставку княжу використовував Новгород-Сіверський. Про те, що Немогард, місто згадано у Константина Багрянородного, це саме місто, яке стосується Новгороду-Сіверського, а не Новгороду-Ільменського, можна однозначно зрозуміти, якщо почитати, власне, працю Константина Багрянородного. Тому і тому московиту, одному з багатьох, що пише всякі гадості, я радив почитати працю Константина Багрянородного. Він же пише, а не було у вас ніяких князів. Тобто воно, тупезне московитище, задає мені питання, скажи мені, які у вас були князі, і чи були у вас князі. Я кажу, так, у нас їх було багато. Почитай, наприклад, працю Константина Багрянородного. А чому я йому так сказав? Тому що в праці Константина Багрянородного якраз описуються ключові поняття. Якби московит почитав працю Константина Багрянородного, я міг би в подальшому діалозі з ним ссилатись на ту працю. Бо так, якщо йому почну розказувати про Немогард і про Рюрика, який, власне, стосується виключно територій України і не має ніякого відношення ні до вигаданої старої Ладоги, яка ні разу не стара і ніяк з Рюриком не пов'язана, і не має ніякого відношення до Новгороду Ільменського, то московит взагалі не зрозуміє, з якої сторони якби йому це розуміти. А якби московит почитав Константина Багрянородного, він би почитав би, що Немогард – це якесь місто, яке знаходиться чи на Дніпрі, чи на притоці Дніпра. І відповідно до того може спускати по течінню ріки до Дніпра лодії однодеревки, моноксіли. Тому, власне, далі я би цю тему розвивав, і мені було би далі на що ще посилати, щоб московиту пояснити, що є правдою. Але поки вам демонструю, що є правдою. І от, я продемонстрував, власне, вишивку. Вишивку класичну українську. І повертаємось до залу з первісної історії. І крім всяких оцих предметів кам'яного віку, нас тут цікавлять предмети трипільських часів. А от саме ці посудинки з рівнокінцевим хрестом. Це рівнокінцевий хрест, він такий в Трипіллі, він такий в класичній українській вишивці. А вишивка у нас створена в стилі міандрових візерунків, початки яких йдуть ще до мезенської культури. Мезенська культура – це 18 тисяч років тому. 18 чи 20 за різними датуваннями. Ну і, власне, якщо взяти геральдику тої ж самої Волині, то рівнокінцевий хрест там на протязі століть, як основна геральдична форма, так чи інакше також зберігався на протязі тих таки всіх тисячоліть, багато тисячолітньої цікавої священної історії Русі України. Ширше кажучи, бхарати, кімерії, скиції, саурамації, анції, київського каганату, Київської Русі, Гетьманщини, УНР, України. Хоча, знову ж таки, на протязі цих всіх часів і та ж сама назва Русь з'явилась далеко не за часів Рюрика, а існувала в нашому регіоні ще з перших віків до нинішньої ери і перших віків нинішньої ери в різних своїх форматах. Кому
цікаво досліджувати цю тему, можете погуглити навіть по Вікіпедії тему кімерійці, кімерійський похід в Урарту та урартські князі з іменем Руса. Це так просто. І це в нас 7 століття до нинішньої ери. Далі, відповідно, якщо беремо термін скити, скіфи, то цей термін теоретично стосується саме часів Скитської імперії. Це, власне, від Кімерійського Ісходу до перших віків до нинішньої ери. А з іншої сторони, скитами грецькі джерела називають і князя Святослава, і княгиню Ольгу, і інших князів, власне, того, що в нинішній історіографії прийнято звати Київською Руссю. Ну і, власне, скитами звали себе і козаки, і, власне, скитами і сарматами звали себе навіть ті, кого зараз прийнято вважати польськими шляхтичами за часів Речі Посполитої. Я кажу, що прийнято лише їх вважати польськими шляхтичами, тому що самі то себе вони вважали шляхтичами Речі Посполитої. І якби в них тоді запитати про етнічну приналежність, шляхтичі не сказали б, що вони є поляками. Шляхтичі б сказали, що вони є роксоланами, чи вони є аорсами, чи вони є сарматами. Вони б скоріше прирахували себе до скитів, ніж до поляків. Тому що, власне, шляхтичі вважали себе як вищою кастою, яка знаходиться над і над умовними поляками, і над умовними українцями, і над умовними іншими націями, протонаціями, які проживали на території Речі Посполитої. Саме шляхта була державним народом в великому значенні, в великому смислі цього слова в Речі Посполиті. А шляхта, знову ж таки, пов'язувала себе з часами сарматів. Так що в нас сармати – це і давні часи, на зламі часів до нинішньої ери і нинішньої ери. І це в нас часи Речі Посполитої і козацтва. Також і, власне, термін «Русь». Термін «Русь» мав давні свої сторінки, і термін «Русь» мав своє таке класичне втілення у вигляді Київської Русі. І далі термін «Русь» активно собі жив і існував за часів Великого князівства Литовського, Жемайцівського, Руського і Речі Посполитої. І тому якісь навіть наші діячі дійсно в своїх текстах підписували себе як руські, але при цьому вони, знову ж таки, якщо вони писали за свою приналежність культурну і все це, вони могли написати руські. Якщо вони писали за свій етнос, вони могли написати русини. Це таке, тому що є окремо культурна приналежність, культурно-державна така цивілізаційна приналежність. В цьому плані і московити, предки московитів також прирахували себе до руських, оскільки належали до держави Київська Русь. Ну, але це вже інші питання. Інші, а з іншої сторони і не інші, тому що навіть в цих підбірках статей є і статті на тему, власне, походження назви Русь. Ну і ще багато статей на тему природи, на тему рослинності, тваринного світу, мінералознавства і всього цього, що стосується, власне, території, на якій знаходиться музей. Зовні музей не справляє враження, тому що музей в сучасній будівлі, і я думав, там буде щось взагалі таке максимально сучасне, максимально ніяке. От саме Нетішинський музей – це той випадок, коли я від нього не очікував нічого, а отримав все, що треба, і навіть більше, тому що
Крім, власне, того, щоб відзняти матеріали з самого музею, я навіть отримав, що почитати. І потім ще я достатньо довгий час займався тим, що, власне, фоткав статті з цих книг, тому що самі книги я залишив одній праведній людині для подальшого якогось праведного використання. Бо, власне, не хочу зберігати макулатуру. Книги, як паперовий свій еквівалент, мають існувати там чи для навчання дітей, чи для чогось такого. Тобто для тих, хто чи не вміє, чи не може, чи краще йому користуватись цим. Бо якщо полізе в інтернет, то не йде там всякорізне, не те, що треба. А мені же зручно, власне, займатися обробкою інформації в електронному варіанті. На жаль, знову ж таки, в музеї нема якихось QR-кодів, які би вели на ці видання десь на сайті музею. От якби існувала така тема, що в музеї продають, з одної сторони, оцей каталог статей, а з іншої сторони продавали б QR-код, який вів би на сторінку на сайті, і там би були ці всі статті, мені було б зручніше купити QR-код. І так було б взагалі сучасніше. Це така порада, це така ідея до всіх працівників цього і всіх інших музеїв. Тому що дійсно, якби комусь, якщо йде мова про якусь наглядність, щоб в якомусь діалозі зі своїми колегами щось доводити, то краще дійсно мати отаку фізично друковану літературу, яка пройшла відповідне наукове рецензування, яка відповідно видана, має свою редколегію, це все. Якщо вже просто обробляти інформацію заради інформації, а не заради її статусу чи якогось визнання, то мені зручніше саме казати про електронні варіанти інформації. Отут, власне, статті про всякі цікаві знахідки з території, що має той чи інший зв'язок з Нетішинським музеєм, реклама, видно типографії, в якій це надруковано. І чому б ні, хай буде. Головне, що є те, що має бути. І от, знову ж таки, повертаючись до однієї з стержневих тем моїх відео, що якщо казати про Москву, то там можна казати лише про те, що туди звезли все всяке і різне звідусіль. А якщо казати навіть про таке місто, як Нетішин, яке не претендує на якийсь вселенський статус якоїсь вселенської глобальної столиці і всього цього. Але в Нетішині є набагато більше і набагато цінніших своїх власних предметів, артефактів, знайдених на території, власне, цього міста, і які відносяться до культури народу цього міста, ніж, відповідно, якщо брати по матеріалах Москви та Московського історичного музею. Я Московський історичний музей вивчав. Я спілкувався з його працівниками. Я, ходячи там по підписаннях до вітрин в свій час, ще задовго до цієї війни, до цього всього, вивчав той факт, що там, це тільки картинка для простолюдинів. Це коли люди, які не мають ніякого розуміння історії, приходять в Московський історичний музей, і вони захоплюються тим, що ой, а як же ж там багато всього? Якщо вже задатись питанням, а чого всього там багато, то стане зрозуміло, що одне привезене з Керчі, інше взагалі з Хакасії, дещо привезено з Одещини, це предмети трипільської культури.
Трипільська культура ніколи не була на території Московщини. А от на території Одещини, на території Молдавії трипільська культура була, і звідси, власне, в Москву і вивезені ряд просто важливих, цікавих артефактів трипільської культури. Так само і предмети скитських, сарматських часів з Одеської, з Миколаївської, Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської, Харківських, інших областей України, багато предметів вивезені до Московщини. І там воно все складено, складено з предметами, вивезеними з Білорусі. Разом воно символізує якусь оцю вигадану історію, де Московія має якесь відношення до Русі. Ну, таке собі. Тут от зараз я демонструю, в принципі, статтю, яка описує те, як українці займались створенням Євросоюзу. І це, власне, Євросоюз ще в 15 столітті. Я розумію, що це лише в такому якомусь символічному, прототипічному смислі, і що нинішній Євросоюз – це зовсім інше. Але все ж таки, от можна посилатись на історію 15 століття і казати, що українці мають своє право на членство в Євросоюзі, ще й спираючись на той факт, що в Україні був фактично перший з'їзд європейських монархів. І от, власне, українці стояли таким чином у витоків взагалі якихось наддержавних інтеграційних союзницьких формувань в Європі, тобто того, що з часом все ж таки той переросло в стан Євросоюзу. І ось це стаття, власне, з видання Нетішинського краєзнавчого музею. Це, якби, далеко, як бачите, виходить за рамки виключно просто якихось описань, якихось предметів, які є в музеї. Ці вчені, які мають відношення до цих статей, це молодці. Це, ну, реально святі люди, які роблять гарну справу і які хвалити їх. Багато є за що, але питання в тому, що вони то роблять цю справу, але хто про це знає? Я то і без них це знаю. А якби ви так знаєте про це, мої слухачі, діліться з іншими людьми, розповсюджуйте далі, бо, ну, якби, якщо хочете, власне, отаке підтвердження, щоб не тільки я казав за якихось великих там Рюриковичів, великих Гедеміновичів, які щось там створювали, а ось, власне, от вчені пишуть про те, як Гедеміновичі, тобто по факту гілка Рюриковичів, займалися створенням Євросоюзу, якщо так коротко про це казати. Це вже не я кажу, але і я також про це кажу. І питання в тому, що видання прекрасне, але, знову ж таки, значення, смисл цього видання, знання оцих всіх історій треба доносити до масового читача. У нас люди знають про броню залізної людини, знають про Флеша, знають про криптоніти, знають про Московщину і про Тартарію, і про хрін зна що. Знають про те, яке пиво краще. Тобто знають багато, по суті, то сміттєвої інформації. А от знання історії – це ключова інформація. Це інформація, яка визначає майбутнє держав. Бо якби наш народ масово, гарно знав свою історію, Путін би до нас просто не посунувся. Бо розумів би, що йому тут нема чого робити. Путін посунувся, бо мав ілюзію,
мав надію. Надії і ілюзії – це дуже ганебна, дуже гнила гнилюка. Хоча люди восхваляють і боготворять ці поняття. Але ці поняття і призводять, як бачимо, до таких негативів. І от він мав надію в те, що ми настільки не знаємо своєї історії, що здамося йому. Йому, його висмоктуючи в нього, як в чорта сиськи гроші, різні негідники на зразок того ж самого Медведчука, йому стяли вуха про те, як тут у нас всі його люблять. І він в це повірив. І тому от і сталося те, що нині сталося. Якби ми гарно знали свою історію і однозначно відкидали всі московицькі міфи, якби це було настільки очевидно, що і Путін це би розумів, він би до нас не посунувся. Тому, в принципі, якщо ми збережемо, примножимо знання нашої історії, якщо нові покоління українців будуть достатньо, я не кажу, що детально, але хоча б по якихось важливих віхах знати основи історії України, знати про династії наших князів, знати, що Русь була імперією, знати, що великі князі Русі звались каганами чи царями, той же самий Володимир, Ярослав, інші вони звалися царями чи цисарями, відповідно, в тодішній літературі. Вони вважались рівною візантійським імператором, про це свідчать корони їхні. Про це в мене є окремі відеоматеріали на каналі, можете ознайомитись. В нас була династія королів Русі, причому, що королівський титул існував як такий, по відношенню до князів, різних князівств нашої держави, ще задовго до Данили Романовича. Але тоді він існував виключно як термін співставління, коли князів, які самовладно правили в якомусь з князівств Русі, ці чи інші європейські діячі порівнювали відповідно з правителями європейських держав. Європейських держав, в світі яких номінально імперією була Римсько-Німецька імперія, а відповідно Польща, Чехія і все це були королівства. І от в такому співвідношенні, то також імперією є імперія Русь в загальному своєму смислі, а якесь там те ж саме Галицьке чи Чернігівське князівство, вони можуть також зватися в той же час і королівствами. Ну, але коли вже Данила Романовича коронували як священного короля Русі, то його, власне, коронували на правління саме викраїною, саме основною частиною Русі, тобто Русі Україною. І про це Папа Римський добре знав, про що йде мова. Тому це також все треба було би людям нашим знати, розуміти. І от, власне, до походження слова «Русь-Рось». Прекрасна стаття в, власне, виданнях Нетішинського музею. Здавалося би, краєзнавчий музей, все має бути таке відносно тільки про місцевість, а воно не тільки про місцевість. Тут згадується і Гетика Йордана, тут згадується і багато чого іншого. І згадується те, що я також в деяких випадках згадував в попередніх своїх відеопрацях. Можете мою начитку цитат з Гетики знайти в мене на каналі, де я це все аналізую, де я розказую про аорсів, про росомонів. Оце все є в мене на каналі. Але ж є ті, хто будуть мене звинувачувати в тому, що я все вигадав, все якось сфальсифікував
і так далі. Так от, є видання вченого, який має наукову ступінь, який, власне, крім того, щоб не сказали, що це якийсь самітник, якийсь божевільний вчений, який сам це написав, можете розуміти, що це перевірялось відповідною редколегією, перевірялось на достовірність, на науковість. Тут безліч посилань, знову ж таки, якщо в своїх відео, ну як і в цьому відео, я часто не роблю якихось спеціальних посилань на якісь окремі матеріали. І зараз, кажучи про Гетико Йордана, я не надаю вам посилання на конкретне видання. А тут от всі видання згадуються. Згадується, яка сторінка там у Рибакова, яка сторінка там у ще когось і так далі. Тобто це чисто в такому достатньо скрупульозному науковому стилі, де кожне слово під собою має безліч підтверджень. У мене воно, в принципі, то так же. Єдине, що, знову ж таки, я не бачу для себе за цінність в кожному з відео перераховувати тонни літератури, яку я перед цим перечитав і на основі якої я щось далі осмисляю. Я осмисляю, власне, і розказую по суті, а не по тому, що не по історії історії, а тільки по самій історії. Бо якщо задаватись історією історії і починати, що а той учений тоді написав то, а той учений тоді написав інше, а у того є таке посилання, у того інше, то це, ну, зайва інформація, це зайва ця гомотина, якою я не хочу займатися. Ну і вам так же зручніше, і в мене і так велетенські 10-12 годинні відео, і так чисто з осмисленням фактів. Якби я ще вдавався в історіографію історіографії, то все стало б ще гірше. Але є от чисто наукові праці, які хоч і в скороченому вигляді, але також торкаються тої ж проблематики, якої торкаюсь і я. Так що в якійсь мірі це от незалежне чисто наукове підтвердження ряду моїх висловів, ряду моїх тверджень і всього іншого, що стосується, власне, давньої історії Русі України. Тому, знову ж таки, наголошую на важливості відновлення, на важливості віднайдення і осмислення історії, історичної свідомості і самосвідомості Русі України, нашого народу, який зараз фактично єдиний протистоїть такому людожерському, путінському, нинішньому квазірейху, путінському, путінській орді андрофагів, які самі себе маркували, власне, літерою «З», тобто фактично вони підписали, що вони є зомбаками. І ми, як представники світу, власне, і світла, світу людей, світла Божого, боремося з ордою здичавілих зомбаків. Як би це не було казково чи архетипічно в своєму пафосі, в своєму звучанні, по суті, це так і є.